діяльності нашої територіальної громади села Приборів. Нас зараз присутні з 11 представників сільської громади 9. Які у вас будуть пропозиції щодо початку зборів? Розпочати. Я прошу вибрати голову зборів, секретаря зборів і вибрати лічильну комісію. Ті, хто був, ті, хай будуть. Ага. Хто був? Лічильну, лічильну, давайте, хто за те, щоб розпочати збори? Всі піднімайте, будь ласка, руки, точно так фіксуєте, щоб не було... Лічильна комісія фіксує. Хто проти? Можна просто, дозволу не дозволу, щоб нас знімати. Всього. Це... Почекайте. Це знімаються наші збори, це, це людина, котра переживає за громаду, для того, щоб це було все, щоб ніхто не сказав, що зборів не буде. Ви один проти? Я вас знімати не буду. Ну так що ви в самому є? Вась, ну що зробиш? Я ж тобі казав. Все добре. Значить, ще раз, хто за те, щоб розпочати збір? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно за те, щоб розпочати збори. Для того, щоб проводити збори, потрібно вибрати голову зборів, секретаря і лічильну комісію. Прошу пропозиції, хто головою зборів, хто має бути? То ти і будь головою. Хто був, то і буде. Пропозиція вибрана Андрія. Та нехай Іван, будь головою. Пропозиція. Ну а кого вибрати? Давай виберемо. Хто за те, щоб Огородник Микола був головою збору? Два руками. Хто проти? А де наша головинка? Хто утримався? Сергій, хто ти окає? Хто ти окає? Тютюня, можна ми розпочнемо збори, а потім вам розкажемо, де голови? Я так розумію, на кого. Прошу внести пропозицію, хто має бути секретарем збору. Я вношу пропозицію. Бирка. Секретарем зборів обрати Бирка Євгена Олександровича. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Прошу внести пропозицію в лічильну комісію дві людини. А хватить дві людини? Хватить, нас, нас не так багато. Кузнєцова Саню. Лариса. Володимира. Кирилюка. Давайте, хто? Хто за? Можна сказати, що Олександр Ніс, Кучерюка Романа і другий хто? Лариса Кузнєцова. Як ми будемо голосувати за лічильну комісію? За список чи? За список. Значить, голосуємо за список. Перший Кучерук Роман. Член лічильної комісії Кучерук Роман і другий Макогонюк Лариса. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Давайте затвердимо порядок денний. На порядок денний виноситься поки що два питання головних. Перше. Про сільське кладовище. Доповідати має Топольська Валентина щодо упорядкування і облаштування сільського кладовища. Доповідач Топольська Валентина, не пам'ятаю по батькові. Михайлівна. Михайлівна. І друге питання щодо права користування Приборівським сільським ставком. Було внесене питання на загальних, на об'яві про загальні збори було внесене питання, була запрошена голова сільської ради
Інна Миколаївна, для того, щоб доповісти нам про порядок власності на даний момент, порядок власності на право власності на сільський ставок. Інна Миколаївна відсутня, я не знаю з якої причини. Це питання пропоную скасувати. Хто за даний порядок ще? Давайте внесемо пропозиції. Хто ще має які пропозиції до порядку денного? Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Перше питання – доповідь Топольської Валентини Михайлівни. Друге питання – обговорення питання про право користування Приморським сільським ставком. І про зняття питання щодо звіту… Чекайте, не голосуємо ще. І про зняття питання щодо звіту голови сільської ради. Хто за даний порядок денний? Хто проти? Хто утримався? Так, ну. Це збори. Прохання таке можна, да. Якщо буде Інна Миколаївна, якщо пізніше може включитися це питання. Не знімати питання. Не знімати, так. Давайте. Я додому не далася. Якщо вона прийде, значить. Давайте ми це питання включимо в пункт інше. І проголосує за те, що... Звичайно. Тут є ще питання. Коли буде послухати. В іншому, якщо буде доповідач Інна Миколаївна, ми її заслухаємо. І ще, може, будуть ще якісь питання. Хто за те, щоб включити питання в інше? Хто проти? Хто утримав? Ні, за. Так. Ну. Збори, вважаю, розпочатими. І прошу до слова Валентину Михайлівну. Що не кажуть, де маєш говорити? Вдома сидить. Нехай не буде. Пані Колесе. Тихо, тихо. Шановні односельчани, діти мої, друзі, батьки. Я доповіді ніякої не готувала, бо я ні перед ким нічого не маю доповідати і розповідати. Я просто хочу внести, як би сказати, пропозицію насчет нашого кладбища. Ми всі туди підемо, не всі разом. Ну ви пойміть, що там зараз робиться. Я напевно, як і батьки втратили дітей, це дуже їм тяжко. І мені тяжко говорити, я не можу нормальною дорогою дійти до могили. Все заросло бур'янами, дерева валяться, людям повалило, між прочим, Левкун, завалило її, там поглумило і пам'ятник, і огради, і ніхто копійки не дав. Коля ось наш Пішалін, який він бідний, скільки він років пропрацював там, йому благодарності ніякої не було, хоч він обкосював. І на бензин ходив, просив гроші, люди йому не давали. І з'їли цю людину, з'їли, не хотіли, щоб він робив. Я хочу внести пропозицію, я не буду багато говорити, що якщо ми не бідні і не багаті, може я трошки багатша, хтось бідніший, скільки ми можемо, 50 гривнів, 100 гривнів, 20 гривнів, з кожної хати, людині, яка буде робити на кладбищі, що йому в середньому зробити, ну давайте в зимовий період менше, в літній період додати йому 1000 гривнів, щоб він робив, щоб він обкосував. І ще треба зібрати нам кошти, щоб розробити старий цвинтар. В кожному селі вже, це тільки в нас, косаківці і то навели порядок. Старий цвинтар розчистили, розробили. Мадярику теж там, може, ті гроші не дають. Але люди все одно якісь там зібраніші. Вони пройшли по селі, зібрали по 100 рублів, люди розчистили. А в нас нема кому. Я вношу пропозицію в ту, що пенсії, хто заплати, хто скільки може. І щоб не ходили по підхати, не збирали гроші. А в сільській раді повинна бути така графа. На благоустрій кладбища. Ви согласні? По 100 рублів раз в рік. Согласні? Хто може? Може не може хто 100 рублів? Бідний. Хай дасть 50. І з кожної хати в нас 400. 50 хатів. Скільки буде грошей? 45. А тепер слухайте мене. Не треба вибирати, а треба гуртом робити. Зібрало село і зробило. Один-два не буде. Все, я, Микола, і другий, третій. А в село зібралося, дали об'яву, як на збори. Зібралися так, все село пішли в Гновину, каже,
Хорошо, батька добре бити, все, так чи ні? Отак треба робити, не один, не два, не три. В селі. Саша, я до чого веду? Ти наш куток. Саша! О, і все. Треба на бензин, як ти кажеш, фінансово. Дайте висказатись. Саша, я до чого веду? Ми без трактора там нічого не зробимо. Дивіться, наш бивший, як це називається, мент цей. Володя Борисов. Як нам хлопець такий без руки, у ту сторону, де моя Тоня похоронена, він вирубав всі дерева, розчистив, можна було трактором заїхати. Можна було легенько, він казав, я за спасіба не поїду. В нього є трактор, що розгортає пеньки. Можна було розгорнути, ну я ніхто тут в селі, я просто жителька села. І я його наняла, дала йому 100 рублів 200, ну він за 200 рублів не розгорне нам тих робів, не зробить. А якщо в нас будуть гроші в сільській раді, і ми всі, кожен з хати дамо по 100 рублів, ми наймемо людей, туди треба... Ми йому до 5 гектарів удалі. Чекайте, дайте закінчити, потім вийдете. Потім вийдете, скажете. Ну ви согласні, щоб з кожної хати, дивіться, як нас... Дай лампочку, яка не мала. Не надо, не надо. Боже, ви согласні дати по 100 рублів раз в рік? Це буде по 10 гривень з кожного місяця. І ці гроші, щоб не лежали ні в мене, ні в кожному. От приходить трактора, наприклад, наняли, старий свята розчистити. У нас є 4,5 тисячі. Скільки це буде, Жені, почивай? Якщо з хати 400 хат, скільки грошей є? 40 тисяч. Чуєте? За 40 тисяч гривень. Ні, 40 не буде. Так. Дивіться, за 40 тисяч раз в рік ми можемо цвинтар обробити і дати Колі, Вані, Міші зарплату. Раз в місяць. Хай він багато не бере, 1000 рублів. І він буде знати, що треба посити, обробити. Ні, кажуть, в нього пилка є. А він ще пилкою, що буде робити без бензину? Що йде бензин купляти на пилку? А як нас будуть гроші, в нас буде графа в сільській раді. Я благоустрій, як цвинтара. Ну зараз закінчити. У нас буде, дивіться, ми платимо налоги, подоходне. Ну хвилину, хай вискочиться людина, почекайте. Почекайте. Ні, нормально. Ось тут добавити в сільській раді, малесеньку раз в рік складовище, раз в рік з кожної хати 100 рублів. Такого факту. Як нас це 40 тисяч, ми 100 цвинтара зробимо м'яллю. І старого. На дорогу 20 рублів не стоїть. По черзі є. Та хвилину. На дорогу не дають 20 рублів, Саша, я розумію, я прошу, я хочу вносити гроші. Просто, що ти просиш, там гуртом робити. Валентина Михайлівна, гуртом я до вашої речі хочу, і по поводу оце, що це возмущається. Є в нас ось, на даний момент є територіальна громада. Треба гуртом чи просто громада, як можна сказати. Вони не хочуть довірятися сільській раді. Будь ласка, не здавати в сільську раду. Давайте. Я цю громада, яка хай може буде. Це зробити, зібрати ці гроші. Все. І громада, спішіть кожну вулицю, кожну фамілію, кожну хату. Від Кіровської до яка там? А в сільській раді хто цим буде займатися? Ну давайте громаді, давайте громаді. Давайте, якщо в нас де 40 тисяч, дівчата, ми 12 тисяч віддамо людині, яка буде працювати на цвинтарі. А останні гроші? Ми наймемо трактора, ми наймемо людей. Ти, наприклад, Саша, ти, наприклад, не полізеш дерево різати високо. А є люди, які хочуть робити на цвинтарі. Я зараз гай скажу, який. Нашої Нінки Решетнячки чоловік, який все життя проробив на лісозаготовці. І він знає, в нього це пир, в нього все. Я скільки раз просила, давайте подивимося. Ось опалі сидіти. Він на хату не вилізає. Він на хату нахірив, на хату. Я полізу на хату. Він не... Ну що ж я говорю, що людина проробила в лісі. Що ти лізем? Вік проробила в лісі, на лісозаготовці, на лісозаготовці. В нього це пир, в нього ковки є, в нього все є. Я коло своїх дітей позрізала все. Наняла людей, ви бачили, який я там? Я там 25% зрізала боку, підрізала. Я нікого не просила, ні грошей, нічого. А зараз хочу, щоб наш цвинтар процвітав. Бо ми всі туди підемо, але не всі разом. І ви не схочете, щоб прийшов собачка на могилку напісяв, на вашу, на родственників. Про дітей вже не будемо говорити. Ви хочете цього? Значить, 100 рублів з кожної хати раз в рік. Мо, згодні ви? Так. Да. Все, проголосуємо. Давайте поставимо на голосування питання про збір грошей на облагородження цвинтаря. 100 гривень з хати. Хто? Раз в рік 100 гривень з хати. Хто за? Хто проти?
щоб найняти ще, щоб людину робити не від сільської ради, а від нашої громади, щоб людині платити гроші. Согласні ви це? Зараз. Валя, підеш збирати. Ти чого ти репетуєш? Саша, не колоти, не колоти, Саша. Я думаю, що ти 100 рублів раз віддасиш? Там. Все, і всі збирати. А кому? Є пропозиція, що громаді в нас є представники на вулицях, щоб ці представники під розпись, хто скільки здав, хто не може 100, здає 50, але зошит, вулиця, фамілія, розпись. Потім назначити, вибрати одного касіра, якому здаються ці кошти, підбивається сума, наймається чи людина, чи техніка. Ми самі не зробимо, нам треба найняти людей. Чи техніка. І ця людина, яка буде касіром, буде, наприклад, кожний квартал проводити збори села, що в нас зроблено, що планується. І вона буде відчитуватись за ці кошти. Бо зараз у нас будуть кошти, ми збираємо на кладбище. Дасть Бог, прийде час, у нас будуть йти другі прибутки. На благоустрій школи, клубу, пенсіонерів, тобто можливостей може бути багато, все залежить від нас. Через це йде мова, якщо ви не проти назначити, хто зараз є старший вулиць, щоб вони під список збирали, вибрати касіра і вибрати той, хто буде ухажувати за кладбищем і йому платити цю зарплату. Дякую. Дід сюди, скажіть, якщо ви хочете. Їй треба клуб. Чого ви з кущів? Хочете висказатись? Вийдіть, вискажіться. Семен, там зовсім другі питання, та просто людина кричить. Скажу два слова по цьому поводу. Будь ласка. Як сказав от мужчина, я не знаю, що ти ходила і збирала. На дорогу, що на дорогу 20 рублів не дадуть. І я вважаю, що 100 гривень, якась планка така, ну якийсь такий, можна сказати, як прожиточний мінімум на благоустрій, це трохи неправильно, тому що для бабці навіть 100 гривень страшно. А ми сказали 50, як якщо ви як хлопцям збирали, допустим, на бронежилет, на каску, на АТО, да. Туди-сюди, ті самі представники, ну кому скільки не жал. Ну то так і спрацьовувало. А 100 гривень це така от лейба мікається, це для... Сергій Петрович, ти не почув. Сергій Петрович, це хто не стикався, не знає. Ми повторились, хто не може, значить менше. Хто не може, менше, ну підрозділ. Як мужчина сказав, ви збирали 20 гривень на дорогу. Якщо ви збирали, то ви знаєте. Сергій Петрович, поки ти слухав мужчину, тут була пропозиція 100 найбільше, а далі хто скільки може. То скільки може. Послухай, будь ласка, Сергій Петрович, хай виступить. Я думаю, що хай Бог допомагає. Так. Це є бажаючі висловити. Ще є бажаючі висловити. Ви ж знаєте, як їх збирати. Шановні товариші, я хотів би внести свою пропозицію з цього приводу. 100 гривень, повірте, що це не малі гроші для певної категорії людей. Ви можете збирати по 20 гривень. По 20 гривень, але кожен місяць. Так? Гроші мають бути на рахунок. Відкрийте рахунок, у вас є територіальна громада створена. Ви відкриваєте рахунок, люди здають гроші, чи своєму старшому вулиці, чи депутати, які там записані за вулицю. Ці гроші будуть на рахунок. Потім вам потрібно буде або вибрати людину, яка буде там дивитися за цим кладовищем і там працювати. От. Або ви маєте розробити функціональні обов'язки, теж затвердити територіальні громади, що ця людина має робити. Тому що якщо ви платите людині, то вона має за щось відповідати. Звичайно. І якщо ви таким чином поступите, що доручите територіальній громаді, а територіальна громада має орган свій робочий, тобто голова, і там, я не знаю, скільки у вас там людей в цій групі. 11 чоловік, так? От вони будуть розпоряджатися цими грішми з вашого дозволу, щоб це не було на самотік. Тому що це гроші, вносилася пропозиція, що стосується сільської ради, що сільська рада розбирати, не буде вона, тому що вони зразу підпадають під закон про корупцію.
це гроші, які не можуть бути оприбутковані сільською радою. Звичайно. Але територіальна громада може ці гроші збирати і ними розпоряджатися. Але це має бути, рахунок, це має бути рішення про оплату праці тому працівникові, який буде там працювати. Мають бути розроблені функціональні обов'язки, що він має робити. А все остальне ви можете вирішувати в робочому порядку. Тобто так, зібралися, треба там листя згорнути, згорнули, треба щось там обрізати, обрізати. Це буде правильно, я думаю, що... Чуєте, шановні, листя згорнути, якщо в нас буде людина, яку ми будемо платити 1000 гривень в місяць, вона це листя буде? Через день мести, і де буде звітати. Але повірте, що ця людина має звітувати за те, що ви платите. Ну дивіться, якщо у нас будуть гроші, і ми схочемо обрізати дерева, які вже пам'ятники стоять. Гроші, а нема людей. Під цими деревами вони сьогодні-завтра падуть і псує пам'ятник. Я в сільську раду звертаюся, бо там ноль, там ніхто не допоможе. Тепер, якщо людина буде в нас, якщо в нас будуть гроші, ми наймемо цього самого, як він зветься, Льоня, який він ліс розробував, в нього є все. І він прийде, відробить нам, наприклад, відробиться 500 рублів в день, і він вирішить 600 дерев, які загрожують нам. Це має вирішувати хтось. Це правильно, повинна бути людина на цьому рішенні. Ну, я думаю, що це небагато, по 10 рублів щомісяця. По 10 це дуже мало, а по 20, я думаю, що по 20 кожен місяць. То ж роботу зробили. Вирізали ціни, там вже більше нічого не буде. Боже, що це так гарно в нас на старому свинтарі? Ну вирізали ми ті дерева, так? Так. І кожен місяць, де рік проходить по 10, другий раз. Я не кажу, я це. Ми робимо там, ось о Микола був, я, ось о Сафрон, 4-5 чоловік, ми завжди там на тому кладі. Саша, так. Чекай, вислухай. Вирізали ми ці дерева, так? Так. Все прибрали. І гроші здаємо по тому, що знайшли. Хорошо, а яка ваша пропозиція? Моя пропозиція робити гурток. Зійшли ось всі і вперед, пилки в руки, все, і зробили. Наняли все, підготовили, зібрали гроші, всі село зібралось і зробило нас. А тоді, да, можна для подержки штанов якось робити. Це ж не воно ж не росте тобі кожен день. Шановні, я ще одне слово. Ще одне словечко. Дивіться, 4 роки підряд, якщо ви їдете, всі ходите по свинцях. Подивіться, одну сторону свинцяра, подивіться другу. Гондування де? Ось що, Гуларський, своїми силами діти. Косять, розробляють, привезли машину піску, їх оклівітали, бо за свої гроші діти привезли, засипали мусор, який руками вивозили. Друга половина цвинтаря, я вже 4 роки, Ксені Валерик, не дай збрехати. Я йому, не буду казати, я йому не даю 100 рублів, не даю йому 200, я йому дам 20, Коля ось свідетель, Бог свідетель. Він обкосе залюбки, я йому зарахувала, там закупили. Чого це я маю? Мені не жалко цих 20 рублів чи 30 рублів півроку. Але ж немає ніякої людини, яка б сама робила це все, щоб не просити його. Всі згодні, за 47 раз в рік. Голосуйте, 100 гривень. Чекайте. Я поступило дві пропозиції. Одна пропозиція Валентини Михайлівни зібрати гроші, зробити функціональні обов'язки людини, прикріпити людину, щоб вона знала свої обов'язки і ми знали, що вона має робити і що їй має платитися. І друга пропозиція – робити все гуртом, громадою. Безплатно робити. Хто за першу пропозицію? Прошу голосувати. Чи. Голосувати буде. Володимирович! Хоч трошечки, боже, як дивиться.
дивиться на мене. Ну я думаю, що за зиму ми зберемо. Що затягнулося, хлопці? І мій льод. Цигель, цигель. Ми це все. Не боляче для кожного. Звичайно. Для кожної родини. Можна, можна. Можна, можна. Тітку забирайте, бо вона довго балакає. Ну, так, я тут дуже внимательно всіх слухав. Давайте так договоримося. Якщо хтось хоче сказати щось, ви хочете, не кричіть з місця. Приходьте сюди, поговоримо. Значить, я дуже внимательно слухав, ви дуже правильно кажете. Ми не пострадаємо за цих 100 рублів. Я скажу, так, так. І треба так, як ви дуже правильно сказали. Значить, що зберемося. А якщо треба буде, то зберемося всі громади, ще зробимо там, що треба, яку роботу виконаємо. А ці гроші поставити людину, яка буде відповідати за це діло, розумієте? Так, якщо всі там збиратися, це зовсім де поставити, вибрати людину нормальну, хай там за це відповідає і робить. А зібратися, якщо треба. От дивіться, яке збори, що ми повинні кажете 700 чоловік, а тут дивіться. 40-50 чоловік зібрав. Да. То так і так збере, так збереться на роботу. Я пішов. Васьмісні, подивися, я зараз все-таки стану до виступлю. А якщо будуть кошти, то ми за ці кошти зможемо все зробити. Понімаєте? А ні, то зберемося так само. Ми без техніки не хто. Так як кошти ми зібрали, поставили цей забор. Поставили ці ворота. Кошти є, буде робота. Будуть люди допомагати при кошті. Нема кошти, не буде роботи. А так зібратися, хто там не збратися? Я піде. Чоловік торік без руки, наш сільський чоловік, який купив мату, плюс і так. Приходю я на могилу, дивлюся, хтось на поглядає. Господи, я господи. Прийшися на мене, це що виглядає, таке чорне бідне виглядає? Що ви тут? Прийшов пішаль, Господь, Іван, Кишмейки, все. Обріжа, зелених немає. Нема підтримки. Все, дякую за увагу. Разу не було. Все, будьте здорові. Я буду вам я перепрошую, шановні, сказав чоловік тільки що, послухайте без базару, алло, дайте скажу. Якщо люди не в курсі справи, може їм не розказали, є представники, в яких є по 40, по 50 і так далі, більше голів, голосів я маю на увазі. Значить, в даному випадку збори легітимні, тобто ці люди довірили своїм представникам, своїм людям свої голоси. Вони вправі приймати за них рішення, за них голосувати. Так що в даному випадку я чоловікові кажу, який просто не в курсі справи. То, що вас тут 40, їх 10 чоловік, вони 50% голосів вже мають. Розумієте, в чому справа? Я покажу. Цей чоловік в курсі, але він просто, йому хочеться пояснити. Йому хочеться, людей збиралося більше. Значить, по даному питанню, представники села, тобто вони зараз включені в комітет територіальної, представників територіальної громади, вони обійшли всіх людей села і зібрали більшу половину підписів за рішення цього питання, так як ми маємо рішити. Значить, давайте, в нас є дві пропозиції. Микола Іванович, можна я ще до цього питання скажу? Можна. Я дуже прошу, тому що це воно мене болить, стосується кладовища. Я з місця. Я тут чула різні пропозиції продовжити цвинтар далі, але всі прекрасно знають, що там людські городи і садиби. Є місце, чого, почекайте, я скажу, є місце відведене, привозять цілий тиждень людей з Вінниці, з Стрижавки, бо там треба тисячі заплатити за місце. В сільську раду нічого не платиться, громада нічого не має. А чого сільську раду вона бере гроші за сюди? Валя, а було рішення, щоб платити? Сьогодні знов викопано дві ями, я не знаю, може це і сільські померли люди. Чого їх не ховати на новому цвинтарі? Чого це питання не підняти вище? Ми на сході села говорили, що тут нашим нема вже де ховати, як чужих ховають. Голови сільської ради. Що де? Нема? Вона людей не поважає. У вас є на це повноваження підняти далі це питання? Є повноваження у громади. В громади є повноваження. Що платити будуть?
Тоді не було громади. І ми не знаємо, що було 2 роки назад. Давайте рішати те, що ми хочемо рішити сьогодні. Давайте рішимо, те треба голову взяти, і ми тоді рішимо. Давайте це вже рішили. Давайте рішати, ми ще це не рішили. Питання, поступило дві пропозиції. Перша пропозиція у Валентини Михайлівни, щоб збирати гроші, знайти людину, дати її функціональні обов'язки, і щоб ця людина займалася кладовищем, щоб ми знали, що там робиться і за що там платиться. Друга пропозиція – робити все, коли зберуться люди. Хто за першу пропозицію, прошу підняти руки. Рахуйте, рахуйте, лічильна комісія. Рахуйте. Хто за другу пропозицію? Хто проти першої пропозиції? Хто утримався? Хто за другу пропозицію? Прошу підняти руки. Хто проти? Хто проти другої пропозиції? Я не кажу за Ви проти того, щоб збиратися, коли люди зберуться, то дійти? Ні, це гроші зібрати, наняти за першу. За першу пропозицію ви проголосували одноголосно. Все. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Третє питання, щоб сільська... Поступило ще третє питання від Валентини Михайлівни. Пропозиція. Світлана Михайлівна, Наталя Михайлівна, за третім разом вгадав. Ну не хвилюйте, Миколаївна. Підняти питання перед сільською радою, щоб тих, хто не сільський, хоронили. Є місце облагородити його теж, бо це дуже важливо. Озвучте, будь ласка. Ні, все правильно. Що мене не там лежить? Наталя Михайлівна, озвучте його правильно. Наталя Михайлівна, та ну, ну що? Озвучте його правильно це питання і люди нехай проголосують. Щоб у Стрижанка місце, де ви видано, хто голосував колись, як соболівці люди зробили. Цвинтар новий винесли за межі, охоронять там чужих людей. Ну не чужих людей, вони всі наші, але вони ж тут не живуть. А хто нас? І Стрижанка, що нас? І Стрижанка, і Шепетівка, і всі на світі. Давайте, хто за цю пропозицію? Ще раз, обоснуйте, я так не поняв пропозицію. Смисл. Смисл пропозиції освятити місце для нового кладовища, тому що тут людей нема сільських, де хоронити. Приводять ще чужих людей, ховають. Вже є ведення земель, щось там є? Є. Церква згоріла, туди навіть батюшка вивіз. Так, це згар весь, щоб там, якщо вивезлася святиня, там ж не може футбол грати з ніколи до окупасти. Там має бути цвинтар. Приймайте рішення. Тільки ніхто цим не займається. За тиждень скільки? Троє чи четверо людей привезли, чужих поховали. А ці три вулиці яку воду? Вона береться цих людей, вона може бачити. Старшого назначити там. Ну це ж вище старшого. А він один буде там. Він один буде і на той, і на то. Хто за пропозицію Наталії Михайлівни? Прошу підняти руку. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Все. Все. Ще можна аж так зійти, чи можна знайти людину, яка буде на святарі? Це вже проголосовано. Давайте. Давай далі. Добре. Давайте перейдемо до другого питання порядку денного. Друге питання порядку денного був виступ голови сільської ради. Голова сільської ради відсутня. Ми його зняли з повістки денного. Переходимо до третього питання повістки денного. Третє питання, я хочу коротко сказати. Село Приборівка 35 років не користується своїм ставком. З тої причини, що нам ставок не належить. Він переданий, не знати як, ми не можемо знайти ніяких документів. Документи нам не представляються, хоча було декілька запитів і в сільську раду, і в районні відомства, кому належить, на яких підставах переданий сільський ставок, ми нічого не можемо добитися. Значить, сільська рада дала відповідь на запит, що договір оренди на ставок відсутній. Громадські обговорення по передачі в оренду невідомо чи були, тобто їх не було.
за ставок нам, за 50 приблизно, да, є. На наш запит повідомляє сільська рада. Фіксований сільськогосподарський податок в сумі за 2012 рік 545 гривень, 18 копійок. Загальна площа приблизно 55 гектарів землі, котра... Не землі, водного плесу. Да, я прошу. Землі. А, це землі. На якій знаходиться вода? На 2013 рік 533 гривні 82 копійки отримала сільська рада. Це наша громада, бюджет отримала за 55 гектарів. І за 7 місяців 2014 року 169 гривень 12 копійок. Сплачує ДРСП Прилуцький рибний цех приватного акціонерного товариства СП Вінниця Рибгород. Дані кошти сільська рада отримує із рахунку управління Державної казначейської служби у Липовецькому районі. І далі, на відповідь, хто, який статус має підприємство, котре користується. Стосовно статусу керівного складу нормативних документів, таким встановлюється сума оплати за користування земельною ділянкою та водним об'єктом, звертайтесь безпосередньо до даного суб'єктного господарювання. Нормально. В сільській раді такої інформації немає. Значить, я хочу сказати, що ми маємо розглянути питання, хто має користуватися цим ставком надалі, як має користуватися, хто має слово до виступу. По інформації. У мене інформації нема, у мене є пропозиція. Для начала є пропозиція цей ставок забрати власність громади. Тобто пропонується, не знаю, вибрати людей, які прийдуть, перемірюють це все і составлять документи. Наша задача зараз проголосувати за те, що ми хочемо забрати його в нашу власність, чим ми будемо користуватися і розпоряджатися цим майном. І на зборах вибрати робочу групу, яка від імені громади перемірює і підготовить документи. Щоб, грубо говоря, це двинулось з мертвої точки. Дякую. Хороша пропозиція. Відповідно, проголосувати буде необхідно за саме рішення про розпочаток користування земельною ділянкою, на якій знаходиться водний об'єкт, став та інженерні споруди цього об'єкту. Тобто рішення, що ми його беремо у власність, починаємо користуватися. Загальна площа приблизно 55 гектарів. Знаходиться між вулицями Некрасова та Лісова. Друге питання – вибрати робочу групу з 3 чоловік, голову групи та 2 помічників. І також, ну, скажімо, до цього в нагрузку, нинішній голова зборів має підготувати документ, довіреність цій групі від села. Тобто, щоб вони мали документи, на які писають, вони взагалі за все роблять. Їм задача видається їх уповноважити, підготувати відповідно, як було сказано, документи юридичні та технічні. Можна голосувати за рішення про четверть водоростання. Я вибачаюся. Це було дуже правильно, що ці такі документи потрібні. Бо ці документи буде якась організація, не просто ми самі, яка вона. Ми можемо десь ніяких рекерів. Ви ж не знаєте, що це мова, просто люди, які будуть займатися зараз організацією. Так. Коля, пропозиції, пропозиції, говорить, так, ну так. Без коштів пройдемо, поміряємо своїми силами. Безкоштовно є можливість зробити це, безкоштовно є.